Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук і наразі говоримо про таке. Підсумки 2022 року від дорожників Дніпропетровщини. В наших гостях Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Раді вас бачити. Це наш крайній у цьому році з вами ефір. Тож давайте підведемо підсумки. Яким був рік? Вам слово. Доброго дня. Початок 2022 року ми запланували зробити в цьому році 500 кілометрів державних доріг. Це різні види будівництва, ремонти, поточно-середній ремонт, капітальний ремонт, експлуатаційне утримання. Взагалі, тільки нового будівництва у нас було заплановано 30 кілометрів. Це відома дорога Н-31, дорога Дніпро-Царичанка-Кабеляк-Решетіловка. Її ми планували добудувати в цьому році і в цьому році відкрити рух по ній. Роботи перші два місяці велися навіть в важких погодних умовах, тобто, що дозволяло працювати, забезоливати бетон, ми всі роботи виконували, щоб встигнути в цьому році закінчити будівництво. Це важлива траса для Дніпропетровщини, бо Дніпропетровщина ніколи не мала дороги на Київ, якісної дороги першої категорії. Це дві полоси смуги в одному напрямку, дорога з інтенсивним трафіком. Тобто плани були у нас дуже амбітні. Але ж війна внесла суттєві коригування в наші існуючі плани. Но ми не припинили свої роботи. Те, що могли, ми забезпечили повністю цьому році, повністю рух по Дніпропетровщині. Жодної дороги не мають обмеження, крім одної дороги, на якому працюють військові. Там є дорога Н-23, обмежена щодо руху, тому там у нас рух регулюється виключно військовими. Всі інші дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Навіть коли були у нас важкі погодні умови, ми не припиняли дорожній рух, а забезпечили повністю дороги Дніпропетровщину, щоб вона була в проїзному стані. Що зроблено за цей рік? На дорогі Н-31, яку ми планували в цьому році відкрити, ми закінчили заливку бетону нової штучної споруди, яка буде єднати через прохід через річку Оріель. Це дуже складні амбітні проекти. Там ми закінчили заливку монолітних опор. Тобто, поки проєкт у нас призупинений, але після того, як закінчаться військові дії, відновиться фінансування, ми продовжимо роботи над цим амбітним проєктом. Всього довжина цієї дороги складає 56 кілометрів 100 метрів. Ми добудували 28 кілометрів нової дороги і ввели в експлуатацію. Тобто половина дороги до річки, до каналу Дніпро-Донбас, ми відкрили рух на цій ділянці. Половину дороги можна вже безпечно експлуатувати і більш якісною дорогою рухатися до міста Києва. Залишилось нещо будівництво, це 28 кілометрів дороги. Там десь у нас готовність об'єкту відсотків 20. В цьому році ми багато доріг державного рівня, це дороги, у нас всього на балансі 2826 кілометрів державних доріг, ми займалися експлуатацією цих доріг, тобто робили ямковий ремонт, забезпечили рух по напрямкам, з яких зараз розроблені гуманітарні вантажі, по яким рухається гуманітарний вантажний транспорт. Дніпропетровщина, вона стала центром, можна так даже сказати, в якого поставляються і гуманітарні вантажі, і рухаються внутрішньо переміщені особи. Тобто у нас всі напрямки проходять майже через Дніпропетровщину. У нас є державний кордон, у нас є кордон з Донецькою областю, з Харківською областю, з Херсонською областю, з Ніколаївською областю. Тобто всі, де у нас засідуть військові дії, всі Дніпропетровщина в цих напрямках забезпечила безпечний проїзд внутрішньо переміщеним особам. В минулому році ми закінчили дорогу М-30, це дорога єдності, яка отримала до Дня Незалежності, до 30-річчя Незалежності країни свій індекс М-30. В цьому році вона показала дійсно, що вона стала дорогою єдності. Всього її протяжність по Україні 1500 кілометрів. От вона з'єднала схід та захід. Вона йде від Донецької області і по Дніпропетровщині 299 кілометрів закінчиться Кіровоградській області. І далі вона йде у напрямку західної частини нашої України. І
в цьому році, з початку військових дій, саме цієї дороги внутрішньо переміщені особи мали можливість виїхати безпечною дорогою, бо ми її повністю відновили, вона повністю готова до експлуатації. І у нас була одна ділянка, яка не закінчена, до дороги Н-11, це якраз перетин з дороги Н-30 на напрямку Кривого Рогу. Восени ми відремонтували штучну споруду на цій дорогі і вели її в експлуатацію. Це було дуже важливо, бо у нас сьогодні Херсонщина вже відновляється, і тому забезпечити безпечний перетин і безпечний рух у цьому напрямку, в напрямку Херсонщини, з'єднати Дніпро та місто Херсон було дуже важливо, і ми забезпечили рух і в цьому напрямку. В цьому році ми відремонтували дороги Р-51, це дорога у Харківському напрямку. Ця дорога була заложена у нас, капітальний ремонт, був розроблений проєкт, була вже проведена тендерна процедура, у нас вже був готовий підрядник, автомагістраль Південь, який повинен був розпочати ремонтні роботи на цій дорогі. Але ж, на жаль, в цьому році ми могли тільки працювати по експлуатаційному утриманню. Тому ця дорога отримала роботи по ліквідації критичної ямковості, бо це теж дуже важлива дорога, вона забезпечила саме рух внутрішньопереміщених осіб з харківського напрямку. Також ця дорога, якщо так іти по колу, по Дніпропетровській області, то це дорога М-18, теж дорога на Харківському напрямку, теж вона отримала в цьому році ямковий ремонт. Дорога М-29, теж напрямок Харківської області, теж в цю дорогу ми зробили ямковий ремонт. Ці рухи в нас були відновлені. Чому важливо робити саме в рамках експлуатаційного утримання ремонтні роботи? Тому що критична ямковість, яка з'являється на дорогах, вона після зими вже становиться дуже критичною, бо це руйнування саме дорожнього полотна невелике, після зими воно приводить до значного руйнування. Тому ми повинні, як дорожники, ліквідувати невеликі навіть ями для того, щоб зберегти дорогу до наступного ремонту. Виключно в цьому році ми проводили виключно ямковий ремонт в рамках експлуатаційного утримання. У нас багато доріг, які дорога Н-23. В цьому році вона теж планувалася повністю відновити цю дорогу. Це дорога від міста Кривий Ріг до міста Нікополь. На жаль, там зараз іде військові дії, тому ми не робили ремонтні роботи в цьому напрямку. Виключно зробили в напрямку Апостолова ямковий ремонт і забезпечили теж евакуацію поранених, а також внутрішньопереміщених осіб по цьому напрямку. Дорога Н-15, це Запоріжжя-Донецьк. Теж ці дороги, що я називаю, вони широко відомі в засобах ЗМІ, бо там сьогодні критичні бої, яким і наше завдання, як служба автомобільних доріг, забезпечити те, щоб поранені та внутрішньопереміщені особи швидко змогли евакуватися в більш безпечні міста, у місто Дніпро. Дорога Т-0401 – це дорога Дніпро-Васильківка-Покровське-Гуляйполі-Пологи-Мелітополь. Теж вона в цьому році, 2022-му, вона повинна була отримати капітальний ремонт. В цьому році ми зробили ямковий ремонт цієї дороги і забезпечили теж проїзд цієї дороги. Дорога Н-15, Запоріжжя-Донецьк, дорога Н-08, Боріспіль-Дніпро-Запоріжжя. Це називають ті дороги, які в цьому році отримали ямковий ремонт. Дорога Т-0401, Н-23, Р-51, М-29, М-18. Т-0424. Взагалі у нас було відремонтовано в цьому році 609 кілометрів по дорогам Дніпропетровщини. Загальна протяжність нашої сітки дорог складає 2827 кілометрів. Тобто можна сказати, що ми четверту частину, 25% державних доріг Дніпропетровщини, ми відремонтували. Тобто зосередилися у цьому році через велику війну на збереженні доріг, експлуатацію, ямковий ремонт. І, до речі, розкажіть щодо комплексів ВІМ.
Стосовно комплексів ВІМ, сьогодні дуже важливо, щоб наші дороги були збережені. Тому ми планували в цьому році закінчити 10 систем ВІМов. Тобто це система, яка дозволяє в автоматичному режимі зважувати вантажівки, які рухаються на дорогах, і в автоматичному режимі накладати штраф за порушення чи за порушення правил перевезення важких грузів. У нас сьогодні працює, ми встигли ввести в експлуатацію в цьому році 4 системи Wait & Motion, тобто 4 комплекси вже працює. Один комплекс у нас працює з минулого року, це напрямок з міста Дніпра по дорогі М-30 у напрямку міста Кривий Ріг. Для порозуміння, це біля пам'ятнику Бику. У цьому місці у нас встановлена система Wait & Motion. Далі у нас, якщо рухатись по дорогі М-30, у нас біля 5-хаток там встановлена система Wait & Motion. Це теж дозволяє саме вантажний транспорт, який заїжджає в Дніпропетровську область, зважувати. І вже ми маємо розуміння, що в Дніпропетровській області заїхав крупногабаритний вантаж. Далі у нас Wait & Motion встановлений на виїзді з міста Дніпра до напрямку міста Павлоград. На цій дорогі теж у нас встановлена система. Тобто ми пішли по принципу охоплення великих доріг і основних напрямків, охоплення цією системами. І це дозволяє вже вантажити транспорт саме в русі. Тобто ми уходимо від такого поняття, як габаритні вантажні площадки, на яких до цього працювала Укртрансбезпека, хоч вона ще працює, тому що ще у нас багато систем не встановлено. Але ж ці системи дозволяють в автоматичному режимі уникнути втручання людського фактору. Вона дозволяє в автоматичному режимі важити вантажний транспорт і вже в автоматичному режимі передавати ці дані до центрального органу Укртрансбезпеки. Цього року так служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області величезну увагу приділила волонтерству. Тож, давайте згадаємо рік детальніше, починаючи з перших днів повномасштабної війни і закінчуючи останніми, коли так нещодавно, у п'ятницю, відкрили пункт незламності. Давайте детальніше. Сьогодні кожен, хто працює на державу, хто працює як підприємець, він має можливість допомагати ЗСУ. Тобто кожна допомога, вона наближає нашу перемогу. І чим більше буде допомоги, чим більше ми будемо вкладуватися в це питання, тим швидше наступить наша перемога. І ми повернемося до звичайного життя, яке було у нас до цього вторгнення військового. Служба автомобільних доріг, як небайдужі, ми проводили декілька заходів щодо збору коштів. Збори коштів тривали у нас, ми проводили футбольні змагання, грали команди підрядників, це транслювалося в режимі онлайн. Донатили ми ці кошти на фонд «Повертайся живим». Хлопці з фонду «Повертайся живим», вони вже мають розуміння, що саме потрібно сьогодні військовим, що треба купляти для того, щоб наблизити нашу перемогу як можна швидше. Тому ми працювали виключно з професіоналами. Було зібрані кошти, приблизно всі служби працювали більше мільйону, тобто такі великі кошти. Ми проводили виставку, назвали його «Уламки Росії». Він проходив у будівлі служби автомобільних доріг. Ми показували ті уламки, які саме потрапляли на дороги Дніпропетровщини. Коли ми працюємо, є прильоти, всі знають, що є прильоти ворожих ракет до наших міст, і також вони такі є прильоти по нашій інфраструктурі. Ці уламки ми збирали і показували на нашій виставці. Чому це важливо? Бо показати, що ці ракети, які вони стріляють по нам, вони настільки застаріли, там були, ми демонстрували і блоки керування, вони настільки застаріли, що їм по 40, по 50 років цим розробкам. І ми показували, що ворога їх багато, цих ракет, але цей мотлох, який ми демонстрували, вони тільки можна визвати тільки зневагу до цього.
Тому те, що там розказують про високоточну зброю, немає високоточної зброї. Це дуже застарілі фрагменти, які ми демонстрували на виставці. Ці гроші від виставки також були перераховані на фонд «Повертайся живим», і вже з фонду були покуплялись тепловізори, а також інше обладнання для військових. Потім долучались ми до інших програм, і зараз у нас от ми відкрили пункт незламності. Це дуже важливо, бо ворог вибрав тактику вибивати критичну інфраструктуру, а саме енергетику в Україні. Ну, є служби, які повинні так відкривати такі пункти, а от ви не повинні були мабуть, відкривати. Тут питання не в тому, що повинні, а кожен, хто має можливість, бо у нас є державні установи, які мають можливість відкрити пункт незламності, допомогти своїм мешканцям, які мають генератори, які мають системи зв'язку. Тому захід дуже простий. Якщо ти маєш можливість, треба допомагати кожному. Треба відкрити двері своїх державних установ і забезпечити людям сьогодні допомогою. Бо кожна людина, яка підставила плече близькому, вона допомагає в першу чергу ЗСУ. Тобто ми повинні друг другу допомагати. Якщо у вас є можливість, будь ласка, не будьте байдужими. Якщо є у вас генератор, якщо у вас є приміщення, відкрити двері для того, щоб люди мали можливість обігрітися, мали можливість зв'язку. Треба допомагати друг другу. Дякую вам. Ну, власне, ми сподіваємося, що на Новий рік, так, на свята негоди не буде, і так дорожники Дніпропетровщини відпочинуть, не будуть цілодобово працювати задля того, щоб всі шляхи були проїзними. Наостанок від вас, будь ласка, привітання та побажання українцям. Прямо. Це був складний рік, 2022 рік. Але він став дійсно роком перемоги. Бо сьогодні Україна показує всьому світу, як треба виборювати свою незалежність. Тому бажаю нам, українцям, щоб ми в 2023 році отримали перемогу. І щоб дійсно над нами вже ніколи не літали ракети, і ми не чули звуки вибухів. Миру нам, і щоб наступний 2023 рік став роком перемоги. Так. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! І щоб справді найбільшою нашою проблемою це були так ями на дорогах, і ми будували дороги і зосереджувалися на цьому. І це були наші проблеми. Ну, з дорогами, сенсі, як скажіть, так. Є дураки і питання, яке дураки і дороги. От з дураками не нам боротися, а з дорогами ми все владнаємо. Розберемо. Після перемоги. Відбудуємо, збудуємо. Переможемо та ще більше поєднаємося. Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Ми з паном Олександром, так би мовити, підсумували рік 2022. Наступний рік буде обов'язково кращим, ніж цей, адже ми вже з вами, так, українці, інші, сильніші, більш незламніші. Ну, бережімо себе. Дякую вам. Дякую. Нагадую, що з вами була Анна Гробенчук. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».